Вітаю усіх, народ, на сьогоднішньому подкастику, який присвячений корейському танчику К2 Чорна Пантера. Ну, що я вам про нього буду сьогодні розповідати? Ну, по-перше, це, ну, звідки він взагалі з'явився, що він може, що він не може, чи він актуальний. Дам вам свою експертну бойову диванну думку і підіймемо підсумки, тобто, власне, на цьому все. Це наш план на сьогоднішній відосик. Починаємо. Звідки взагалі взявся ось цей танчик «Корейська пантера»? Ну, все насправді дуже просто. Тобто, корейці хотіли зробити щось своє. Тобто, вони хотіли дійсно зробити щось своє, але із свого у них був тільки К1. Ну, зрозуміло, якщо є К2, то і є К1. Логічно причинний зв'язок, так? Ну, тут не логічно причинний зв'язок, але ви зрозуміли, так? Тобто, логічна логіка. Але проблема в тому, що К1 – це фактично той же Abrams, але корейський, так? Тобто він був створений дійсно залученням, начебто, General Dynamics чи там Chrysler Defense, коротше, залученням американців, так? Тобто він був зроблений, і через це вони не могли повноцінно вважати його своїм танком, тобто не могли його продавати, не могли його там посилати на всілякі випробування, ну, саме за кордоном і всіляке таке. Тобто танчик начебто їх, але обмеження, які накладали Штати, їх не дуже сильно влаштовували. Та й, ну, чесно кажучи, танчик не те, що прям якийсь там супервау, щоб на ньому зупинятися, так? Тому вони прийняли рішення розробити свій, саме свій, новий танчик. Само собою, що з деяким залученням іноземних вузлів та агрегатів, але загалом то у переважній більшості танчик мав би бути свій, тобто своїх компонентів, ну і само собою, що свого унікального дизайну, своєї розробки і так далі. Власне, на це пішло 11 років, було витрачено величезна купа вічнозелених, і у них, в принципі, це вийшло. Тобто вони дійсно створили методом аналізу існуючих взагалі на той момент і за увесь період танкобудування досить поганих інженерних рішень. І, власне, вилилося це усе в К2, який можна по праву вважати, тобто забігаючи наперед, К2 можна вважати по праву одним з найкращих танків у сучасному світі. Тобто, ну, принаймні, одним з найоснащеніших, це точно. Так ось. Це те, що стосується історії. Так, тобто, звідки він взявся? А що ж він себе представляє взагалі-то? Ну, це танчик класичної компоновки, який має три члени екіпажу, якого башта не безлюдна, тобто в ній також сидять люди, і там двоє людей. Ох, народ, вибачаю, що я здіваю. Я просто після зміни поспав 4 години. Якось так. Але контент робити треба. Якось так. Продовжимо. В башті сидить дві людини, в корпусі одна. Тобто в башті командир та навідник, він же стрілець, так? А в корпусі механік-водій, який, власне, керує машиною. Ну, не машиною, а танком. Що у ньому є? У ньому є гладкоствольна 120-мм гармата, яка оснащена автоматом заряджання, який забезпечує швидкість перезарядки на хвилиночку, 4 секунди на постріл. Це дуже круто. Автомат заряджання подібний за своєю конструкцією до танчику Леклерк. Ну, це і не дивно, тому що Леклерка фактично дуже схожа. Гармата також 120-мм, також гладкоствольна. До речі, довжина гармати у К2, ну, тобто у Чорної Пантери, складає 55 калібрів. Це круто, тому що, наприклад, у того ж Abramsа довжина гармати складає тільки 44 калібри. Ну і у ранніх леопардів по типу Leopard 2.4, Leopard 2.5, ну як ранні, так, тобто вже відносно старі модифікації, також мають довжину гармати в 44 калібри. Більш свіжі Leopard 2.6 та 2.7, які мають довжину гармати вже в 55 калібрів, мають просто більшу швидкість виліту снаряду. І та сама історія в танчику К2, тобто більша довжина стволу, більший проміжок часу снаряд розганяється в каналі ствола, на виході більша швидкість і через це більше бронепробиття саме кінетичними боєприпасами. Тому що якщо ми кажемо за якісь кумулятивні чи фугасні, їм взагалі начхати на вашу довжину снаряду. Так, може це в принципі вплинути на дистанцію стрільби, але загалом то
саме з точки зору бронеприбуття, наприклад, для кумулятивних боєприпасів, для них швидкість виліту з каналу ствола якоїсь суттєвої ролі не грає. Само собою, що гармата стабілізована, що є величезна кількість всякої електроніки по типу тепловізори, лазерні далекоміри, там датчики на вітер, датчики крену, ось це усе, само собою, що воно тут є, але я не буду на цьому робити величезний акцент. Просто знайте, що танчик оснащений сучасно і у ньому вистачає всіляких крутих приколдесів. Окрім цього, тут також є спарений з гарматою кулемет калібру 7,62 і зенітний кулемет 12,7 мм, класичний фактично Браунінг, так? В принципі, начебто, на, так, я нічого, значить, тут не напутав. Так ось. З цим Браунінгом є така деяка, ну, деякий такий моментик. Я не впевнений, що він керується дистанційно, тому що якщо дивитися чисто на фотку, то ні турелі, нічого такого немає, він просто стоїть на станку і, так мовити, чекає того часу, коли ним почнуть користуватися. Якось так. До речі, окрім того, що гармата, ну, власне, як я вже казав, 110 мм гладкоствольна, може використовувати пернобронебійні підкаліберні снаряди, у неї також є, до речі, в переліку протанкова керована ракета. Тобто вона так само, наприклад, як і радянські танки, як і танчик Меркава, так, як і танк Ятаган, наприклад, може вести вогонь з каналу ствола протанковою керованою ракетою. Це круто. Це дійсно непогано. Це можна сказати лайк. Переходимо до броні. Бронювання. Бронювання, в принципі, можна вважати дуже схожим на інші західні танки по типу Леопардів, Леклерка, Абрамса. Тобто це комбінована броня. Тобто вона має там деякі всілякі різні елементи, які просто сприяють змінені траєкторією та, власне, торможенню фактично так. Ну, фактично так. Вона тормозить ворожий боєприпас, якщо це саме кінетичний снаряд. Якщо ж ми кажемо за кумулятивні снаряди, то вона просто ефективніше за просто звичайний шмат сталюки розсіє його кумулятивний струмінь, через що його бронепробиття падає. Це круто. Тобто, в принципі, цифри, які показує Пантера, а саме 600-700 мм від оперно-бронебійних підкалібрних снарядів в корпусі і близько 1000 мм від оперно-бронебійного підкалібрного снаряду в башті, само собою, що з лобової проекції, це непогано. Тобто, в принципі, не сказати, що це прям вау, супер-пупер, ні, тому що є вже боєприпаси, саме оперно-бронебійні підкаліберні, які пробувають більше за 600 мм, причому вони вже є досить давно. Так, тому це треба враховувати. Плюс, це ж вказані фактично найтакі, найміцніші місця. Треба враховувати, що є ще більш м'які місця, плюс треба враховувати похибку і те, що нам всі навколо брешуть. Так, це обов'язково треба враховувати. Окрім цього, у танчика є непогана динаміка. Тобто, вона забезпечена німецьким, до речі, двигуном, який має потужність в 1500 кінських сил. Він дизельний, якщо не помиляюсь, він має турбонаддув. І також він працює в сукупності з автоматичною трансмісією, також німецькою. Але корейці в останніх партіях почали виготовляти власний двигун, ну, фактично аналог, так би мовити, і власну трансмісію. Тобто вони йдуть на шляху до того, щоб все максимально зробити під себе, щоб танчик був максимально, так би мовити, їхній. Щоб вони мінімально залежали від інших країн, щоб вони могли, наприклад, цілком його повноцінно продавати. Хоча, наприклад, вони його, не те, що продали, вони підписали, так би мовити, контракт з Польщею на виробництво цих танків по їх технології на території Польщі. І я так розумію, що вони будуть там використовувати німецькі двигуни, тому що, наприклад, Польща, вона має на озброєнні Леопарди 2PL, так, тобто, ну, німецькі Леопарди, вона також, в принципі, співпрацює з Німеччиною, тому їм, в принципі, буде набагато зручніше мати в цих танчиках К2 саме німецькі двигуни, банально за рахунок того, що у них на них є запчастини. На корейський двигун вони навряд чи будуть, якщо це не прям точна копія, в якій деталі будуть просто один до одного підходити.
Що стосується взагалі то, ну, динаміки саме по циферкам швидкості, ну, максималка близько 70 км на годину, по пересіченій місцевості близько 50 км на годину. Підвіска, до речі, гідропневматична. Тобто танчик може, наприклад, як той же Type 74, так, як той же Type 10, як і Type 90, рухатись, тобто він може змінювати кут нахилу корпусу. Це не знаю, наскільки взагалі корисна річ, тобто в теорії це може допомогти справлятися з рельєфом та підвищити прохідність машини, знову ж таки, тому що кліренс машини можна також за рахунок цієї підвіски регулювати. До того ж, така підвіска м'якша, так, тобто вона м'яка, що може забезпечити кращу роботу стабілізатора, а через це і вищу точність або ж влучність стрільби та й купність стрільби на відстані. Ну і загалом. Це те, що стосується динаміки. Окрім цього, по оснащенню у танчика, окрім, знову ж таки, непоганої системи керування вогнем, ну, фактично, однієї з найсучасніших, в принципі, є ще й допоміжна силова установка. Тобто, навіщо вона потрібна? Вона може забезпечити живлення, тобто струмом всілякі вузли та агрегати, які необхідні танку для ведення бою, без увімкнення основного двигуну, що А зменшує, по-перше, помітність танку в тепловому та звуковому діапазонах, тому що його банально менше чутно, та не так сильно видно на тепловізорах. По-друге, це економить пальне. І третє, це економить ресурс двигуну, тому що окрім того, що двигун танковий, він жере досить багато пального. У всіх фактично танкових двигунів не дуже високий по міркам, особливо автомобільних двигунів, ресурс. Тобто танки це такі машини, які дуже сильно залежать від їх обслуговування. Але в умовах армії це не дуже висока проблема, тому що велика проблема, тому що ну, є окремі ремонтні бригади, які усім цим займаються. Але в умовах, ну. А коли танк застосовується не в бойових умовах, альо? Ну, коротше, це вже якусь вам зараз фігню хотів вам наліпити. Ге, не вийшло. Окрім цього, є ще один такий цікавий момент, який стосується захищеності. Прикол в тому, що на К2, хоча і в базі немає динамічного захисту і комплексу активного захисту, на нього вже фактично, ну, я так розумію, розроблений, так? Тобто він розроблявся, вже, я так розумію, розроблений комплекс активного захисту. В чому прикол? Він має бути кращий за трофі, і він, власне, коштує дорожче за трофі. Трофі, наче я ще не помиляюсь, коштує близько 200 тисяч доларів, по-моєму. А цей буде коштувати близько 600 тисяч. Тобто досить серйозно, що то, тут не можна казати, що це якось мало, це дійсно дуже багато. Але цей має, в принципі, вражати більш швидкісні цілі. Тобто, в теорії, наскільки я розумію, він зможе і перехопити опірно-бронебійний підкаліберний снаряд. З однієї сторони, це круто. А з однієї сторони, я його не бачив на танчиках К2, ну тобто, можливо, він ще просто недопилений, недороблений. І я не думаю, що він буде стояти прямо на кожному танку, так? Тобто це далеко не факт, що така система для захисту стане масовою для цих машин. Хоча танчик вже серійний, тобто на відміну від всяких цих прототипів та усього цього, танчик серійний. Тобто К2, хоча є дійсно дуже сучасною машиною, серійно випускається і ба більше навіть продається іншим країнам. Ну, Польща тому в приклад, так? Але там, звичайно, що не прямо продається, але фактично продається, так? Тобто, давайте будемо казати прямо, продається. Що? Ну, можна вам сказати за те, що, наприклад, у нього із таких недоліків можна назвати розміщення боєкомплекту. Тому що, так, є автомат заряджання і його робоча саме боєкладка, вона розміщена в задній частині башти, так? І там є, начебто, вишибні панелі. Тому боєкомплект, як то, ну, відділений від екіпажу, і це добре. Але з іншої сторони, інша частина боєкомплекту розташовується в корпусі. І треба розуміти, що у випадку пробиття цього корпусу танчик зробить бадабум, так само, як і Т-72, і великої різниці в цьому не буде. Але треба також розуміти, що, як я вже казав там в своєму іншому подкастику, та й загалом, де я вже про це казав, як показала наша війна, так, тобто досвід цієї війни, дрони дуже ефективно вражають дах танків. І тому наявність ось такого боєкомплекту в задній частині башти, який може бути досить легко вражений дронами або якимись іншими ударними БПЛА, це не дуже добре, навіть якщо є наявні вишибні панелі, тому що контузія буде гарантована як мінімум. Це як мінімум.
Тому якось так. Якихось прямих недоліків у цього танчику немає. Тобто навіть порівнюючи з якимись леопардами, абрамсами, СТРВ-120, да, та всілями іншими приколами. Банально. У нього є автомат заряджання. Це вже величезний аргумент у користь цього танку, тому що я вже тисячу разів ще на початку свого каналу казав, що автомат заряджання – це майбутнє. І до цього все рано чи пізно прийде, якщо танкове виробництво взагалі, ну, світове, я маю на увазі, не загнеться, так? Тобто, якщо танки ще будуть продовжуватися виготовлятися та розроблятися. Тобто, ну, від ручного заряджання будуть відмовлятися стопудово за автоматами заряджання майбутнє. Окрім того, що це пришвидшує швидкість заряджання, це ще й зменшує масу танку, так? Тобто, дивіться, Чорна Пантера важить 55 тонн. Абрамс в останніх модифікаціях важить близько 70 тонн. Тому що, по-перше, вам треба мати ще одного члена екіпажа. Тобто, це зайвий простір. Ну, не зайвий, не те, щоб зайвий, але це простір. Тобто, вам треба для того, щоб ще ось ця людина туди влізла і могла там ефективно працювати, збільшувати розміри бойового відділення, що, ну, само собою призведе до збільшення розмірів самого танку. Ви можете сказати, що, блін, а, ну, щоб розмістити автомат заряджання, також треба, ну, збільшувати розміри, там, ну, і фактично замість людини буде автомат заряджання. Так то так, але автомату заряджання не треба якийсь там прям величезний простір і якісь спеціальні умови, так, і вивести з ладу, наприклад, автомат заряджання набагато складніше, ніж людину банально на якихось ділянках місцевості складних, да? У нього рука не буде тремтіти, у автомата заряджання немає там якоїсь похибки прям такої великої, як у людини. Тобто людський фактор, він максимально тут ліквідований, а в ручному заряджанні самі розумієте, який він. Тобто один постріл Джон може закинути за 5 секунд, а інший буде там, не знаю, секунд 10 колупатися. Тобто це таке, а особливо в умовах стресу. Це також треба розуміти. Тобто навчність екіпажу, стресостійкість і взагалі людський фактор – це дуже-дуже такий великий аргумент проти ручного заряджання. У ручному заряджанні є один дуже сильний аргумент – це те, що у випадку виходу з ладу заряджаючого, тобто його там поранення, наприклад, ви просто берете іншу людину, ну, тобто іншого заряджаючого, і у вас знову все окей. Або на крайняк, той же, наприклад, командир чи хтось ще зможе перелізти і самостійно зарядити гармату. Тобто, якась така, якщо така ургенція є. Хоча, наприклад, в танчику Ятаган, якому також є автомат заряджання в задній частині башти, передбачено як заряджання за допомогою автомат заряджання, так і ручне заряджання. Тобто, там гібридна система, якщо навіть він вийде з ладу, нічого вам не заважає взяти і вручну зарядити його гармату, будь ласка. Тобто, якось так. Якихось прямих недоліків у Чорної Пантери немає. Він навіть не найдорожчий танк з сучасних машин, які взагалі існують. Тобто, так, він коштує там щось близько 8 мільйонів доларів, але прикол в тому, що Type 10 начебто дорожче, і Леклерк дорожче. Вони там щось обидва по під 10 мільйонів коштують, начебто. Щось близько того. Чи Type 10 9 мільйонів, а Леклерк... Ой, чи Type 10 9 мільйонів, а Леклерк 10. Тобто, навіть при наявності таких досить серйозних характеристик і того, що це ну, у більшості своєму, чи у переважній більшості своєму, це виключно корейська розробка, тобто вони мінімально залежать від іноземних постачальників запчастин, так? Він не так вже багато коштує, тому що, ну, я думаю, ви розумієте, що якщо розроблювати все самостійно, з нуля, ну, тут прям не було з нуля, але відносно самостійно це все було, то це буде набагато дорожче, аніж просто купити якісь окремі технології та зліпити це все купу, це буде багато швидше і дешевше. Та і загалом то усьо. Тобто, ну, якщо зараз підбивати підсумки та говорити за актуальність, він актуальний. Тобто, це однозначно, машина актуальна, машина серйозна, машина небезпечна. І буде актуальна ще дуже довгий період часу. Тобто, танчик, на мою думку, ви, як завжди, можете висловити в коментарях, танчик просто чудовий. Стосовно так, підсумків, танчик швидкий, танчик відносно легкий, тобто по міркам сучасних основних бойових танків він не важкий. Танчик потужний, тому що володіє крутою гарматою, довгою, тобто 55 калібрів – це гарна довжина гармати.
Вона сучасна, тобто калібр нормальний 120 мм, ще й має протитанкові керовані ракети. Має сучасну систему керування вогнем, має автомат заряджання, має стабілізацію, має допоміжну силову установку, гідропневматичну підвіску, комбіновану броню. Ну, в принципі, вистачає усього. Хіба що не зрозуміло з великокаліберним кулеметом, тому що якщо він не дистанційно керований, то це трошечки крінж, тому що, ну, в такому сучасному танку не мати дистанційно керований кулемет, це якось, ну, не камільфо. Також немає динамічного захисту, але це фактично стосується більшості танків НАТО. Ну, не те, що прям танків НАТО, а саме танків ось такого типу, як К2, Леклерк, Type 10, там, Абрамс, Челленджер, Меркава, тобто в них усіх фактично немає, ну, у більшості машин немає динамічної броні. Само собою, що є окремі модифікації Абрамсів, Челленджерів, так, і начебто Леопардів також з динамічною бронею, але, знову ж таки, у своїй переважній більшості вони йдуть без неї. Комплекс активного захисту, що є зараз фактично такою модою, що є прогресивним, що є крутим, ну, не те, щоб немає на К2, воно у розробці, тобто воно має з'явитися, або вже з'явилося, тобто хоча б рухи у цьому напрямку є. Тому сказати, що прям її немає, не можна. Але де-факто на більшості серійних машин є вона відсутня, ця комплекс, цей комплекс активного захисту. Ну, якось так. Ну, тобто, в принципі, на цьому все. Більше я не знаю, що можна сказати про корейського звіра, К2 Чорна Понтера. В принципі, я прям зараз проматую в голові усі приколи, які я вам хотів про нього розказати. Начебто розповів все. Ну, ось прям, дійсно все. А, ну що, я вам навіть сказав, що в нього трансмісія автоматична. Тобто, ну, дійсно все. Все. Більше інформації нема. Я сподіваюся, що вам сподобався цей подкаст. Ви чудово поїли, погуляли з собакою. А й, можливо, просто провели час і послухали мене. Мої ось, ну, дійсно круті, дійсно авторитетні, диванні, бойові, аналітичні думки. Приходьте до Телеграму, щоб голосувати за танчики та тему для відосиків майбутніх. Підписуйтесь на цей канал, тому що тут, окрім відосиків, також виходять стріми, чи ж проходять стріми. І приходьте до нашого Діскорду. Дякую вам ще раз за увагу, дякую вам за перегляд. Бережіть себе та Україну.